Під Радою вже другий день мітингують власники «Євроблях». Просять, аби депутати продовжили пільговий період розмитнення, знизили акциз та відтермінували штрафи. На протест зібралось кілька сотень людей. Вони переконують, якщо держава виконає їхні умови, то бюджет поповниться на чималу суму. Мовляв, під час попереднього пільгового періоду «Євробляхи» розплатили державі мита на 19 мільярдів гривень. Але розмитнити встигли не всі. Штрафи ж з 24 травня будуть захмарні – від 8 тисяч гривень до 170. Тож активісти сподіваються, що профільний комітет їх почує і внесе зміни до законодавства. Ми сподіваємося на те, що, по-перше, в комітеті буде проголосовано, погоджено відтермінування штрафів для того, щоб люди змогли назбирати кошти, це по-перше. По-друге, щоб ми мали можливість, коли прийде бюджетний рік, щоб ми могли внести зміни до законодавства і привести максимальні ставки до європейських.